географічні можливості і таку спадковість, що вони мають жити не менше ніж 100 років. І це насправді так. Тому що якщо ви проаналізуєте те, що є у нашої нації, і які у нас є довголітні люди, то ми зрозуміємо, що це насправді можливо. Так от, повертаючись тепер до системи охорони здоров'я, до чого ж вона тут? Так от, вона виконує надзвичайно важливу функцію, безперечно, не всю. Тому що від системи охорони здоров'я буде залежати тільки 10%. Але без неї ми не зможемо врятувати життя людей. Для того, щоб збільшити тривалість і якість життя в Україні, нам потрібно розуміти, що ми їмо, що ми п'ємо, чим ми дихаємо. І я тут добре розумію проблеми вашої області в зв'язку з тими забрудненнями, які є. І нам потрібно розуміти, що ми маємо берегти нашу землю, нашу територію для наших дітей і внуків. І знову, ще раз повертаючись до системи охорони здоров'я, що все ж таки з нею потрібно зробити? Так от, нашу систему охорони здоров'я, перше, потрібно оздоровити і очистити, як тільки з неї припиниться викрадання грошей, це вже їй дасть ковток свіжого повітря. Що для цього потрібно зробити? Тому що без цих кроків реформи ні одного міністерства, в тому числі Міністерства охорони здоров'я, реформи ні однієї галузі не є можливими. Перше, потрібно провести незалежний фінансовий аудит системи. Для того, щоб відкрити всі корупційні схеми, які працювали в міністерствах, і для того, щоб притягнути до відповідальності тих, хто звик розкрадати державні гроші. Якщо ми не будемо давати уроки, згідно чинного законодавства, у нас ніколи не буде правильних наслідків. Тобто люди не будуть боятися красти, приходячи в систему. І наступний крок – це приведення відкритих платіжних електронних систем європейських. Що це означає? Кожен з вас буде мусить мати можливість заходити на сайт міністерства будь-якого і бачити, що міністерство планує купити в наступному місяці, за які кошти у якого виробника, а не посередника. І тільки в тому випадку, якщо йде порушення цінової політики, порушення тих, у кого мають бути придбані медикаменти або обладнання, тоді мають втручатися відповідні структури, які мають це контролювати. І наступне, надзвичайно важливе для мене умова, власне, це ті умови, чому я не прийняла посаду міністра охорони здоров'я в минулому уряді, тому що я озвучила ці умови, вони не були прийняті урядом. На інших умовах я не вважаю за можливе заходити. Так от, третя умова – це була децентралізація грошей. Що це означає? Що не Міністерство охорони здоров'я в Києві, не міністр має розпоряджатися тим, що купить Херсонська, Миколаївська, Чернівецька область для її потреб. А саме область і її люди, і її керівництво мають вирішувати, що в першу чергу потрібно для області. Це надає можливість оперативно реагувати на будь-яку ситуацію, яка відбувається, того, чого сьогодні позбавлені громадяни. І, безперечно, ще одна дуже важлива умова – це професійні об'єднання. На жаль, на сьогоднішній день професійні об'єднання в Україні є частиною держави і не завжди здорової. Але скрізь в світі професійні об'єднання громадян – це є саме ті громадські об'єднання, ті спілки, які чітко диктують і ставлять завдання міністрам. Якщо не так давно я спілкувалася з головою профспілок Йорданського півострова, так у них міністр охорони здоров'я не має права підписати ні один документ, якщо він не завізований профспілками. Це є абсолютно правильно, абсолютно відповідно до потреб. Тому що саме члени профспілок, члени професійних організацій – це є ті люди, які сплачують податки. І на ці податки вже живе Міністерство охорони здоров'я. Тобто міністерство і управління будь-якого рівня мають бути просто гвинтиками в системі, які мають спрощувати, покращувати, полегшувати роботу професіоналів. І, відповідно, ця робота має забезпечувати потреби населення. Після цього, як ці умови будуть виконані, після цього можна починати розвивати систему охорони здоров'я. Яким чином?
та система і ті установи, які є, мають продовжувати працювати. Можливо, деякі з них мають бути частково перепрофільовані на потреби власне кожного регіону, бо в кожному регіоні є невирішені проблеми і є можливість частину установ перепрофілювати, якщо ця потреба виникає і рішення робиться на обласному рівні. Після цього, або паралельно з тим, за допомогою IT-технологій, новітніх технологій, на яких має базуватись взагалі розвиток нової України, має бути створена нова система охорони здоров'я, яка не замінить стару. Вона буде паралельно з нею функціонувати і існувати. За допомогою тих нових фахівців, які володіють англійською мовою, які володіють новітніми технологіями, це наші студенти-випускники, це, власне, ті фахівці, яких потрібно буде відправити за кордон. Сьогодні за допомогою дистанційної діагностики і оцифрованих будь-яких показників можна діагноз встановлювати на відстані. І в будь-якому селі, в гірському селі, в маленькому, туди може заїхати, по-перше, мобільна бригада, яка проведе обстеження людей, оцифрує інформацію і передасть її в мозковий центр. Для цього не потрібно в маленькі селища вести професорів, але всю інформацію вони зможуть отримати і зможуть надати своєчасну відповідь людям. Дякую, трошки затягнулась. Крім того, ще хочу на чому наголосити, що те, що я вам сказала про реформу системи охорони здоров'я, власне, її окремо від цієї держави неможливо реформувати. І якщо ми не зможемо реформувати судову систему або систему оподаткування, то ми ніколи не зможемо притягнути до відповідальності крадіїв, вони будуть продовжувати робити те саме. Саме тому я не вважала за можливості очолити одну систему, а вважала за потрібне і за необхідне змінювати систему влади в державі. Тому що тільки системно, тільки цілісно ми зможемо справді збудувати нову, справедливу, безпечну, ефективну Україну, яка має бути соціально відповідальною. Тобто я за те, щоб і базова освіта, і перша невідкладна, і базова медична допомога були безкоштовною в державі. На сьогоднішній день в тих умовах, в яких ми живемо, інакше бути не може. Після того, як система буде оздоровлена, тільки після цього можна обговорювати питання введення страхової медицини. Так, будь ласка. Доброго дня, пані Ольго, Сергій Зарайський, інформаційна агенція УНІАМ, портал Букінфо, Чернівці. Вас цінують як великого фахівця в своїй галузі, в медицині, але кажуть, що у вас великий брак саме в політиці. Ви йдете на президента країни. Отже, як ви вважаєте, чи вистачить вам фаховості своєї для того, щоб саме бути президентом України? І друге, або розвійте, або підтвердіть міфи, те, що ви є якби прихованою кандидатурою пані Тимошенко, оскільки якби вона вже є політик, який відбувся, а ви якби жінка теж, скажімо, такого нового покоління, яка впроваджує якісь свої певні речі, але однак ніколи не критикує її. Дякую. То запитання, яке ви мені задали, власне, відсутність політичного досвіду, було моїм першим запитанням до величезної громади, яка прийшла з 7000 підписів, просити мене висунути мою кандидатуру на пост президента України. Власне, ця громада вся була з Майдану і принесла мені ящики з листівками. І я їм на це сказала: хлопці, але в мене немає політичного досвіду. І вони кажуть мені: це добре. Скажіть, будь ласка, чий політичний досвід, кого з минулих президентів або професійних економістів, які професійно обкрадали країну, ти хотіла б мати? Я задумалась рівно на хвилину і сказала: нічий. Тому що, на мій погляд, президент має бути, враховуючи обмежені повноваження президента, за новою конституцією, президент має бути моральним камертоном. Президент має бути тією людиною, яка згуртує навколо себе професіоналів, які будуть не тільки професійними крадіями, тобто не будуть професійними крадіями, а тими професіоналами, які будуть мати високі моральні якості. І буде відслідковувати, щоб інтереси людей не були порушені в державі. І саме це, я вважаю, можливість згуртувати навколо себе чесних, відвертих, працьовитих, професійних людей, створити професійну команду
і бути тією людиною, яка буде представником народу у владі. В цьому я бачу головне завдання президента, тому що досвідчених ми вже з вами мали, і ми можемо ствердити і побачити результат, куди, власне, наша країна прийшла. А якщо говорити про інші країни, міжнародний досвід, то якщо ви зануритесь в історію, ви побачите, що багато країн мали президентів, які не мали політичного досвіду і були надзвичайно успішними, тому що мали довіру людей. І сьогодні, згідно з інформацією, яка є в інтернеті, сьогодні по Україні у мене найвища довіра людей. Щодо технічного кандидату, все ніяк суспільство не може з'ясувати, чи все ж таки я технічний кандидат. Хтось говорить Порошенка, хтось Тимошенка, хтось пише, що я вже зняла свою кандидатуру з виборів на користь Юлії Володимирівни. Я хочу вам задати запитання зараз всім нам. От давайте розберемось, що таке технічний кандидат. І ви відразу зрозумієте, чому не можна вірити в брехню. На мій погляд, якщо говорити правдивими словами, не політичними, завуальованими брехнею, як ми звикли, технічний кандидат – це підсадна утка, продажна, яка за гроші продала свій авторитет, професіоналізм, досвід для того, щоб обдурити людей і змусити їх голосувати за іншу людину. Правильно чи неправильно? Правильно? Чи у вас є інше бачення? Так от ми сьогодні навіть таку підступність завуальовуємо в гарні такі слова, да, технічний кандидат. Тобто я не хочу, щоб в державі були технічні кандидати, і я не хочу, щоб ви вірили в брехню. Я не є технічний кандидат, і я ніколи в житті собі би не дозволила робити такі речі по відношенню до українського народу, по відношенню до мене особисто і по відношенню до пам'яті мого роду. 600 років рід богомольців служив людям. 600 років я знаю історію кожного, хто віддавав своє життя для того, щоб зберегти довіру людей. І сьогодні ситуація в суспільстві, я дуже розумію, наскільки, враховуючи ту кількість брехні, в якій ми з вами жили, політичної підступності, що ми вже з вами перестали навіть орієнтуватися в просторі. Так от я ще раз підтверджую, що у мене не було ні бажання ніколи, ні думок бути технічним кандидатом. Я є кандидатом від українського народу, і єдиний, хто мене може дати мені інші настанови, інші рекомендації, інше бачення – це саме український народ. І хочу сказати, що програма розвитку України, вона знаходиться на сайті Ольги Богомолець. Поставили її? Так. Вона знаходиться на сайті, у нас була презентація команди, сьогодні з нами працюють найкращі досвідчені фахівці, нова команда. І ця програма відкрита для будь-якого професіоналу. Тобто ви можете, якщо у вас є в громаді економісти досвідчені, агропромисловий комплекс, екологи, кожен може зайти і долучитися, дати свої рекомендації до програми, тому що державу нам будувати разом з вами. Один президент не в змозі зробити кардинальні зміни. Є воля президента і є воля народу. І якщо вони разом працюють, тільки тоді ми зможемо, тільки тоді зможемо систему влади в нашій державі. Ще часто задають, знаєте, які запитання? Після перемоги хто буде прем'єром? Так, да, цікаво. Ви мене з язика забрали це питання. Я ж бачите, я ж рентген. Потрясаюче. І взагалі трошки про команду, якщо можна, майбутнє. Так, так, будь ласка. Я дам відповідь на щодо прем'єра. От за логікою чесності і справедливості, от як би ви відчували, хто би мав би бути прем'єром? Я не балотуюсь. Я не про вас, але ця людина буде вирішувати долю країни. Якщо ми вибираємо президента з обмеженими повноваженнями, і ви маєте доступ до особи президента, ви маєте доступ до програми президента. На мій погляд, я не вважаю за можливе називати будь-яке ім'я, тому що я можу працювати з будь-якою людиною, яка відповідає критеріям. Перше – патріот, другий – професіонал, третє – моральна людина. Якщо ця людина йде будувати Україну, якщо ця людина готова дати програму розвитку України в межах своїх повноважень, і якщо ця програма буде прийнята суспільством на конкурсі програм,
всіх прем'єрів, які подають, хай професіонали, хай подають, тому що вони мають ці повноваження. Ми з вами маємо вирішувати, хто буде кращим для України, хто буде кращим для єдності, хто буде кращим для гідності, для відновлення справедливості, для відродження економіки, для того, щоб Україна була соціально відповідальною. Можна переводити, я вибачаюсь перед колегами, але це виходить, що ми будемо купувати капітал мішку. Чому? Я просто поясню. Тому що якщо зараз не називається ця особистість, прем'єра, наприклад, на посаду, це означає, що після виборів люди будуть не просто кота в мішку купувати, почнуться якісь торги певні. Тобто цим критеріям може відповідати багато людей, але тим не менше вони не знають, про кого йдеться. Тобто ви б зараз мали б, як мені видається, розставити всі крапки над «і». І люди знають, оця людина, якій я довіряю, в мене торгів ніяких не буде після виборів, я не буду вести якихось кулуарних домовленостей. І ці люди, які вже зі мною є в команді, бо ще залишається менше місяця до виборів. Наразі, на сьогоднішній день, можуть бути різні кандидати. Ви розумієте, що залежно від того, як будуть розвиватися події, щодо торгів і кота в мішку, це взагалі не те, що не в моєму характері. У мене може бути тільки єдина вимога – покажіть, як ви будете розвивати Україну професіонально. Які реформи ви будете робити? У мене є програма президента. Є програма президента, яку я підписую як трудовий договір з суспільством, з людьми. І от той прем'єр, який буде погоджуватись на те, як змінювати, як розвивати малий бізнес, середній бізнес, як повертати право на надра людям. Тому що я вважаю, що ті природні ресурси, які має сьогодні Україна, кожна людина має права на ці природні ресурси. Як буде розвиватись кредитування, як буде розвиватись економіка, як буде розвиватися відносини з Європою, з Росією, як ми будемо розвивати енергетику. Ці всі вимоги прописані в програмі. І завдання прем'єра буде відповідати цим вимогам або надавати свою програму, яку він доведе, що країна буде розвиватися, він чи вона. І тільки це, коли ця програма буде виставлена на обговорення, на ознайомлення людей, тільки в тому випадку ми разом з вами маємо прийняти рішення, хто буде прем'єром і як він буде розвивати державу. Ви повторите помилку Ющенка. Я перепрошую. Це моя думка. Я розумію. Давайте шукати шлях. Ви розумієте, просто політика, вона... Кого ви хочете бачити? Я хочу бачити. Ви розумієте, от ви йдете в політику, вам трошки ще важко орієнтуватися, вона має свої правила політики, ви розумієте? Так. Ви говорите з точки зору моральності, а політика ще має якісь свої правила, якісь канони, якісь закони певні. Безперечно має, але ви бачите результат сьогодення. Того, що ми граємо по законах тієї політики, а я по законах тієї політики грати не буду, тому що моральність, якщо у нас не буде моральності, чесності і патріотизму в уряді, ми нікуди з вами не приїдемо в інше місце. Уявіть собі, як вам буде парувати, я перепрошую, Добкін. От він скаже, я підходжу під всі ці критерії. Ви знаєте, от я вам покажу програму, вона ідеальна. Я програю вибори, але я набираю певний якихось відсоток на грошах Ахметова. Я приходжу до пані Богомолець і кажу, ви дивіться, в мене чудова програма. Мене підтримує маса народу, вберіть мене. Розумієте, це каша може бути. Ви почнете оперувати, казати, ти не підходиш, бо в нас є інші політичні погляди. Давайте ви запропонуєте той варіант. Я чіткості хочу, я не хочу вам нав'язувати, я хочу почути хоча б коло цих людей, щоб ми могли орієнтуватися, щоб суспільство могло орієнтуватися на ці критерії, розумієте, на цих особистостей. У мене, наприклад, приїздять групи людей і кажуть, ми готові проголосувати за вас як президента, тільки якщо ви скажете, що прем'єром буде Порошенко. Є такі вимоги. Є інша група, яка приходить і каже, що ми хочемо, щоб Яценюк продовжував залишатися прем'єром. Наразі нам потрібно будь-який вибір, який робити, потрібно чітко бачити про план і програму розвитку країни. І інакше ніякі кулуарні домовленості, ви мене не перевпевните в тому, що той чи інший кандидат. У кожного на сьогоднішній день, всіх, кого ми маємо, ми вже всіх їх мали. Можливо, з'явиться інша абсолютна людина, яка ще не була на політичному небосхилі України, яка прийде і принесе таку програму розвитку, яка буде абсолютно відповідати інтересам нашої держави. Ви не погоджуєтесь з тим? Так от цій людині потрібно дати шанс. Якщо український народ дасть шанс мені,
то моє завдання – дати шанс українському народу, українській державі піднятися для того, щоб змінити систему влади. Я дякую. Давайте наступне запитання. Будь ласка. І потім я. Дякую. Пані Ольга, скажіть, будь ласка, зараз питання номер один – це питання Криму, звичайно. І всі хочуть, якби, від тих кандидатів, котрі наразі ми маємо на них надію, так? Всі хочуть почути від кандидатів конкретні дії, які вони планують і бачать зробити для того, щоб ця ситуація якось вирішилася. Тому що дехто говорить, давайте ми почнемо розбудовувати економіку, Крим, можливо, потім вернеться. Дехто каже, ні, потрібно вже ставити питання робом, вже вирішувати якимось чином цю ситуацію. Тобто ваші кроки в цьому питанні. І друге питання, скажіть, будь ласка, з якими, знову ж таки, політичними партіями ви готові співпрацювати, з якими ви вважаєте, що не будете співпрацювати? Дякую вам. Дякую за ваше запитання. Почну з кінця. Власне, щодо виборів президента, нас на сьогоднішній день підтримало 6 партій, якщо говорити про президентські вибори. Ніяких зобов'язань ні перед однією партією я не брала. Я їм подякувала за те, що вони підтримали. І підтримали вони за те, що програма кандидата в президенти Ольги Богомолець відповідала вимогам їх осередків. І ні домовленостей про проведення в парламент цих партій, ні відповідальності, ні фінансових стосунків ні з одним з олігархів, ні з однією з партій у нас немає. Щодо можливої співпраці, я готова співпрацювати з професіональними, патріотичними і відданими людьми. І я вважаю, що кожна партія на сьогоднішній день має провести в своїх рядах люстрацію, вийти ті люди, які поплюжили ім'я і яким соромно дивитись в очі населенню України. І якщо ці люди працювати віддано, патріотично, чесно, для держави і для її людей, я не маю проблем співпраці з людьми, тому що я працюю з людьми, а не працюю з партіями. Тому ще коротко хочу повернутися до ще попереднього питання.